Є знижки до Дня Незалежності на Корвалмент. 10% в аптеках подорожних, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Лінекспорте. 15% в аптеках подорожних, БАМ та Ощад. Ну, а далі будемо мандрувати, і мандрувати будемо так само Україною. І чи були ви, воно просто класно звучить, чи ви були коли-небудь в саду на Сумщині? В саду, ну, на це, Сумщині. На Сумщині. Yeah. Є таке село, сад, воно називається прям сад на Сумщині. І туди відправився наш Костянтин Грубич. Так, і вже не вперше українські науковці намагаються привернути увагу до таких, ну, традицій, напевно, забутих трішки до нас, до українського господарства, до вирощування конопель. Саме вони важливі в нашій промисловості, бо я ще знаю із спогадів мого дідуся, що його мама полоскала коноплі у воді. Як це було? Полоскала, це традиція. Полоскала коноплю у воді. Що? Тобто вони б на спочатку вилежувалися, а потім їх промивали у воді, а потім уже це все доводилося, вибілювалося ця самість конопля, а потім уже прялося. Це дуже складне виробництво, але в цьому розбирався наш Костянтин Грубич. Саме зараз там він знаходиться, в саду на Сумщині, тому хочете дізнатися деталі і зрозуміти, де ж можна знайти і що за вироби зараз можна придбати саме з конопель. Костя, тобі слово. Друзі, доброго ранку. Доброго ранку. Справа в тому, що технічні коноплі – це дійсно такий прихований резерв, який є в Україні, величезний потенціал. І ось ці люди, які в саду зібралися вже другий день, проводять науково-практичний семінар з розвитку коноплярства в Україні. Вони тут представляють і харчову галузь, і будівництво, і текстиль. І ось бачите, зараз тут буде офіційне відкриття зараз сьогоднішнього ярмарку. І Віктор Кабанець, один з організаторів, натхненників цього заходу, краще за мене може розказати, для чого вам потрібно. Дивіться, зараз всі хвилюються, прикордоння, там обстріли, а ви на життя йдете, на виробництво. Доброго дня. Ми повинні жити, і не тільки виживати, а й жити. І культура конопель, вона настільки багатогранна, вона дозволяє на даний момент виробляти до 50 тисяч різних найменувань продукції. Її можливості майже не обмежені. З кожним днем з'являються нові продукти, нові вироби з конопель. Навіть те, що я отак окинув оком, те, що навколо. Що це таке? Це коноплепон. Це як утеплювач можна використовувати. Він виробляється з волокон конопель. Оце що таке? Це кастриця конопель. Це чудовий будівельний матеріал, як джерело енергії, тепла. Сьогодні ми продемонструємо її можливості також. І у нас є засновник школи коноплярства з Києва, приїхав. Це треба було, щоб з Іллею зустрітися, їхати в Суми. Ілля Святашов, засновник школи коноплярства і виробник конопляних будинків в Україні. Так. І таке є. Так, як Віталій сказав, це костриця конопель, який саме основний матеріал для конопляного будівництва. Також ми виробники ще й в'яжучого. Тобто це стовбур. Так, це перероблена костриця, це стовбур конопляного. Як це він? Продукт переробки. Стебла. Стебла, так. Да, переробка стебла, яке ми потім використовуємо в будівництві, утепленні, перекриттів і стін. Можу продемонструвати, як... Ми любимо дуже все наочно, тим більше, от уявіть, що вся аудиторія України, Ранок Україна, це ваші учні. Так. Да. Сьогодні от наразі у нас є такий набір конопляний, який ми розробили для студентів різних навчальних вузів. Ми продемонстрували вже, у нас були вже семінари, ми зробили таку суміш, готова суміш, конопляна з в'яжучим. Туди можна просто додати води. Так в нас лозунг такий, гасло «додай води», просто додай води. Як колись Юпі, пам'ятаєте? Згадали. Да. Просто туди наливаємо водички. В наборі є отакий мірний стаканчик 200 мл, я зараз продемонструю. Набираємо повний стаканчик і виливаємо цей пакетик. Зіп-пакетик, який закривається, зачиняється. І це дозволяє нам змішувати руками без рукавиць взагалі. Для того, щоб студенти не забруднилися. В чому перевага конопляних будинків? Перевага конопляних будинків складається в тому, що вони дуже енергоефективні, екологічні. Ну, по-перше, це екологічні, тому що ми за екологічне будівництво. Там немає цементу зовсім.
Все на базі вапна. Це в'яжуче, яке зміцнює нашу конопляну суміш. І виходить ось така цеглина, чи блок, чи як його назвати? Після висихання вона стає таким от міцним матеріалом, який дозволяє нам створювати огороджувальні конструкції. Це стіни, перекриття, дахи і так дивіться, далі. Дивіться, у мене тут телефон, тут мікрофон. Поставте його в цю конструкцію. Зараз поставлю. Давайте я допоможу. Да, я поки змішую, показую, як воно наочно буде. І довго воно змішується? Ні, хвилин 5 максимум ми от зараз побачимо, як сформується ця суміш. І ми ліпимо кульки. З дітьми, з студентами ми ліпимо кульки, щоб вони відчули, який цей матеріал вони відчувати починають, коли вже змішують. А ви знаєте, що наліпили кульки, правда, з воску, з парафіну. Люди в Новій Одесі... Вітя, ідіть сюди. У нас є флешмоб такий, ми передаємо подарунки від одних підприємців до інших. Оце з дикого степу, з півдня України, Нова Одеса. Оце там Тетяна Пироженко робить ось такі віночки для наречених. А це, ви, мабуть, вже комусь подаруєте, так? Так. Дуже дякуємо, дуже дякуємо. У нас є також подарунки. Це наш місцевий виробник, торгова марка «Юкона». Вони виробляють різні продукти, і харчовою переробкою займаються, і текстильними виробами. Це також подарунок. От я знаю, що цей презент поїде на Одещину. Нехай це буде інтрига, тому що за 2 тижні буде включення в Одещині. Ну, а це село Сад, Суми, біля Сум. Тут починається ярмарок конопляних виробів, різноманітних. Тому у кого є можливість, бажання, будь ласка. І демонструємо? Що? Демонструємо. У нас є в наборі. Ми вже виходимо з ефіру. Вже я не буду руками без рукавиць робити. Все. До побачення. До побачення. Не встигли. Це правила телебачення. Костя, дякуємо тобі. Дякую, це було прекрасно. Але коноплі, те, що ми зараз дізнаємося, це дійсно дуже важливо знати своє. У мене вдома є ковдра, під якою ми спимо і не можемо натішитися, бо це той матеріал, який є максимально екологічним, саме конопляний. Під ним тепло взимку і не спекотно в таку погоду влітку, тому що він дуже круто дихає, циркулює повітря, тим самим регулює якраз обігрів тіла.